Ви знаєте, у нас виявляється, що і слизь, слизь є водорозчинна, а є жиророзчинна. І виявляється, що ви, якщо зранку, поп'єте теплої водички, то та слизь починає розчинятися. І вона тебе, так сказати, потихеньку буде прибиратися. Чому кажуть, навіть ще не почистивши зуби, перший стакан теплої води можна бажано випити навіть. А в нас навіть інша ситуація є. Виявляється, що у нас, взяти дієтологи, вони думають, що в кишковика одна функція. Туди їжа попала, перетравилася і послали далі. І послали далі. А в неї є ще одна функція. Яка? Яку не всі говорять. Вона має другу функцію. Що коли він повний, іде перетравлювання, і поживні речовини йдуть через стінки кишковика, якщо немає тої прослоєчки великої, нормально йдуть в кров і розносять по всьому тілу. А є ще друга функція. А коли він пустий, а коли в ньому нічого нема, а коли ночі ти спиш, і він пустий, а на рано ти встав, і ти дивишся, що в тебе в роті неприємний... Білий наліт, неприємний запах, кажуть, котики. Да. І буває ще, що навіть зуби трошки на льоті. Так. А що це значить? Що? Виявляється, що в нього є друга функція. Запуск очистки організму. В кишковик, там, де пусте місце, там, де нема їжі, назад з лімфи і крові, через стінки кишечник, всі токсини виходять. І ось в нього друга функція. Очистки організму. Розумієте? І він має дві функції. Перше – засвоювати ін туди, а коли він пустий, то із тіла в кишковик скидаються всі токсини і шлаки. І от тому в тебе такий наліт. І це не значить, що це погано. Це наоборот пішла чистка. Але ясно, ми тут же що робимо? Почистили і знов туди що скинули. І як тільки ви щось туди кинули, процес чистки зупинився. Очистки організму. А воду можна? Ви мене почули? А воду можна, але воду не просту. Краще вода, щоб вона була або солена, або із соди. На склянку теплої води, гарячої, ти собі пів чайної ложечки соди для того, щоб чистку зробити. Це тільки лікувального характеру. Горло, вухо, нос. Бо слізі, дивіться, накопичуються в легенях. Потім воно тече з носа, потім з вух, коли є отіти, коли з очей. Оце все, що виходить, це механізм очистки організму від тої слизі. Ну, перший продукт – чистка. Чи які продукти не треба? Що краще? Чистка? Давайте ще про чистку тоді. Давайте, про чистку. Завершимо. Бо це теж, бо це цікаво. Це цікаво. То дивіться. Перше, вода раз. Так. Друге, фрукти. Фрукти, коли ти їш, це єдиний продукт в природі, який не дає слизь. Будь-які фрукти. Не дає слизь. І токсин. Хоча ви тільки що сказали, що зараз йдуть з добавками, але якщо ти в воді... Їх трішки потримати, щоб то витягнуло. А ви розумієте, туди їх за рахунок води і розбавляється в воді, і вода на себе натягує. Витягне. І якщо ти 20-30 хвилин потримаєш у воді, в содовому розчині, воно все витягує. І ти можеш, але все одно це корисніше, чим їсти сучасну їжу з єшками. З консервантами, барвниками. Оце не можна. Це треба раз і назавжди. Але ми вже... Бачите, Кабінет міністрів прийняв постанову 1999 році. І з 2000 року, по сьогодні, це вже 19 років, у нас в їжі появилися оці харчові добавки. І тому більше з'явилося алергічних хвороб. Причина зрозуміла. Більше хімії, і вона вся в тебе на тілі. І вона в тебе тут. Чи на обличчі. А є ще інший варіант, як можна взяти, чи в тебе є токсини, чи в тебе є слизь. От, наприклад, одна із таких... Зовнішніх ознак. Що коли ти випив води, а ти набух. А в тебе напряки. Напряки бувають на ногах, а буває на тілі. На обличчі. А що це значить? А виявляється, оці токсини, вони мікро, але вони дуже небезпечні речовини в нашому тілі. Бо вони, коли дотикаються до клітини, вони її руйнують. До тканини руйнують. І вони з'єднувальні тканині накопичуються.
і в печінки, а печінка їх, так сказати, в жирову оболоночку бере. Що коли ти п'єш воду, ці токсини розбавляються, і щоб їх вивезти, бо тому що напряму через нирки або кишковик вивезти їх так не можна. Розумієте? І от тоді, коли нирки не успівають виводити ту кількість, скільки вона може, то зайве, що ще залишилося, розбавлене в воді, оце дає набрік. Тому набрики – це в тебе в тілі багато накопичилося токсинів. І це не значить, що треба зупиняти пити воду, бо каже, мене вода вивела, що я, гляньте, вже весь… Набрякла людина, так. І думає, що це від води. Насправді. А це ознака, що в тебе є токсини, і вода потихеньку їх починає виводити. І ниркам треба час, бо вони за один раз не можуть всю ту кількість токсинів, які ти накопичив, вивести зразу. Так. А їм треба час. Треба тиждень, два тижні, три, чотири, але через який час? Але треба продовжувати пити воду. Воду треба обов'язково пити. Це перше, дивіться, і токсини виводить, і слизь водорозчинну виводить. Але знову ж кількості води. Є різні поради, так, є суперечки. Так, то я вам скажу дуже просто. Багато води не треба. От вода потрібна нам для двох речей. Перша функція в організмі, для чого потрібна вода, це обмін речовин, щоб так, робити. Запустити. Для обміну. От обмін речовин, і в процесі обміну речовин вода H2O потрібна. Так. А друге, для нирок. Бо нирки не працюють без води. Щоб токсини вивезти, їм треба рідину. І тому оця вода потрібна для виводу токсинів. То потрібен стакан, літра, дві. Знову ж таки, відваги міряти. Скажу вам інше. А, ну прошу. Я вам скажу інше. Якщо токсинів стільки. Ну я ж не знаю. Умовно кажу. Так, стоп, ми так показуємо. Ось стільки токсинів. То, а щоб їх стільки вивезти, треба може ще стільки. Раз так. Може треба склянку води. Так. Але якщо ти випив літру. То не пошкодить. Ні, це зайве. Бо хватає і склянки води, щоб вивезти стільки токсинів. Ага. За один раз. Бо нирки не можуть зразу і все. Ниркам треба роботу дати на цілий день. І тому протягом дня мати пляшечку води і по ковтку по два робити протягом дня. Тобто більше літра плюс-мінус вистачає. Ви чуєте? Стільки, за день, маю скільки може нирка вивезти? Ні, це тільки вода. Але якщо ти супчик їш, да, там є вода, бо соки та? Ти п'єш, сук, оце та сама рідина. І вона звідти й бере. І вона для нирок і вивезти токсини. А для обміну речовин в самому продукті, якщо він живий, його там 100%. Якщо він жарений, його не вистачає. Якщо сухий, сухарики, чіпси, його нема. Це сухий, це чистий жир і плюс там консервант якийсь, який тримає його. Це просто це гидота в квадраті. Це взагалі не потрібно. Але дітей підсади, а там ще й підсилювач смакує глютанат натрію. І чому він сидить і хоче, бо він підсадить. Він вже, як, знаєте, оця звичка неправильна, яку батьки заклали або дали цей перший продукт, а його не можна давати. І оця звичка сформувалася іменно харчова. Її важко потім вивести з себе, але є механізми, як можна міняти ці даже харчові звички в собі, так само, як і ту наркотичну, чи алкогольну, чи тютюнову звичку міняється. Бо вони всі в голові. А ви у багатьох дітей питали, бачили пляшечку з водою? Дають батьки, наприклад, з дому? Є вже це трішки закладено? Ви знаєте, я оце два дні назад був у вас в Верховині. Ага. І я там прочитав 64 урока за 16 днів. І там через мене пройшло 1000 дітей. От дивіться, 1000 дітей. І от одна група була спортсменів. Ну, танцори. Танцори. Прийшли танцори так віком від 8 там, до 15 років. Тобто з одної школи, я так зрозумів, танцювальна. І всі прийшли з пляшкою. Ну, всі так. Води. Це круто. Я ж здивувався, кажу, от це круто, невже наша молодь і наші діти? А то я не знав, що це танцювальний, і ну, що вони там керівник є, і турбується так, за свій колектив, і всі вони по пляшці. Я кажу, а яка у вас там суміш, що у вас там в пляшечці? А вони кажуть, вода солена або содова.
І вони по ковтку, по два собі протягом цього періоду тренуються, п'ють водичку, п'ють, і вони тримають себе баланс, бо тому що водний баланс повинен у нас бути. Так. Хоч не хоч. І тому я ще раз кажу, воду пити треба, слизь виводити водою треба, і це перше, чим виводиться слизь. Другий варіант, чим виводиться овочі. Овочі виводять оту слизь, яка накопичилась в тебе на стінках кишковика. І тому овочі що роблять? Вони гарно, тихенько, як та наждачка, потихенько ту слизь прибирають. Прибирають. І оце третє, овочі непрості. Салат їсти, там, де є багато клітковини, і додати олії. Так, завжди рекомендується крапельку олії. Не крапельку, ложку нормально, дати, дай в олії. А що робить олія? А олія розчиняє, як вода розчиняє воду розчинну слизь. А олія жиророзчинну слизь. Зрозуміло. Ви розумієте, і та слизь буде уходити. Але десь є, чекайте, не забудьте. Але так я як про олію зараз розказати, яка вона зараз є, то просто так. Яка само би не була. Все, вона свою функцію виконає. Ні, по-перше, не рафіновану, відкинути. Треба нерафіновану, перший холодний віджим, і щоб навіть не було смаку. Не треба, щоб жарена була. Кукурудза, соняшник, оливка – це на будь-який смак сім'ї. Що люблять? Так? Ні. Ні, так само. О, та ви вже мене, бачите, ви мене вже цепляєте, а що треба їсти? Генетична їжа, зараз кажете. Ні, то, що кукуруза генетично модифікована вся, то це таке діло. Так. Я хочу інше сказати. Тут є кислоти. Ага. Тут є жирні кислоти. Розумієте, є омега-3, є омега-6, є омега-9. А нам треба, щоб воно було збалансовано. Бо тому що оливкові олії, там є омега-6, омега-3. А омега-6 є в соняшниковій. А до слизу ми йдемо. То який найкраще розчиняє? Будь-яка. Будь-яка. Олія будь-яка. Стоп. Зараз ми слизь, будь-яка, але олія повинна бути в салатах. Зрозуміло. В каші олії, Основне – овочах. Овочі мають салати, бути, олія повинна бути. На свій смак. Так. І спеції додати. Що саме цікаво, ці спеції теж розжижують слизь. Перець, куркума і все гостренького. Цибуля, чесник, куркума. Оце все слизь розчиняє. От чому ти, коли ти з'їс, а в тебе вже з носа потекло? Бо слизь зразу розжижується, вона моментально у тебе, з носа потекло, тут слизь у тебе тут була накопичена. Це дуже добре, так? І цибулі плакати дуже добре, правда? Ні, плакати стоп, там вона фітоцид. Це чисто фітоцид. Ні, то окремо. А я говорю, коли ти навіть той перчиш, або щось, хрін, наприклад, слухай, ну так гарно слизь розводить. От тому спеції обов'язково. Так, є. І слизь вся уходить. І ми кажемо, як від ОРЗ попав, сядь на нормальну їжу. Слизь прибери, і вона не буде через ніс, через вуха текти. А вона повинна йти своїм природнім. Так. А все, що йде через верх, то це значить в тебе аж так оцеї слизі, яку треба позбуватися раз і назавжди. Овочі, фрукти, зрозуміли. Так. Овочі, фрукти, олії. Олії. Наступне, що треба з'їдати або робити один день, якщо багато в тебе є. Розвантажний. Так, що це означає? Розвантажний день треба робити, тобто сідати на воду. Голодування. На чаї, вода з медом. І от робити рідку їжу. Перейти з твердої їжі на рідку. Рідка їжа – це вода з медом. Це сік натуральний. Що саме інтересно, оці соки, кислота в соках, органічна кислота роз'їдає, бо не буде нічого додаткового, і вона впорається своєю місією. І тому я кажу, фрукти. Розвантажувальний день коли краще робити? Раз в тиждень. Але то ви до вихідних, понеділок, вівторок? Ні, щоб ви були вдома. Ага. Краще. Ой, то тоді хочеться в холодильник все зайти. Стоп. Більше заглянути. А я вам дам зараз іншу процедуру, щоб ви туди не заглядали. Я в цей день... Коли ти випила водички, треба випити проносне. А, я знаю цю історію. Проносна дуже проста. Стоп. Це дуже цікаво. Стоп! Ви не смійтеся. Та чому? Я знаю такі історії. Якщо ви хочете прибрати ту прослойку слизі, щоб живота не було, щоб кожна дівчина була фігурова, щоб ти могла спати, щоб та слизь не була в мозгах, бо вона всюди
Ви не уявляєте, як це люди не можуть, а болячок скільки? Да. Це море болячок від того, що слизь нема і токсини. Це ви собі не уявляєте. Що робити? Що треба купити? В аптеці. Одну проносну вона називається сульфат магнію. Угу. Магнезія. Магнезія. Але порошок. Так. Не рідина. І от оцей порошок 25 грам. Розводиш склянку теплої води і зранку в себе взяв, гахнув. І після нього, от коли такий содовий розчин, там солений розчин, в кишковику, в тонкому і в товстому, і він на себе натягує воду. Але в нашому тілі максимум можна пів літра знайти. Угу. Зайвої води. Угу. Води не вистачає. Угу. І тому треба за ним, коли ти випив цю воду, тобто цей розчин, магнезію, да, це проносне, треба випити 2 літра води протягом 3 годин. Там ще соки додаються, завжди, здається. Все, що хочете. Головне – рідина. І коли там буде води, і от це воно піде. Тобі оце все запускає, так. І чистка йде ще краще. Угу. Ви зрозуміли? По-друге, оцей кишковик, який у нас є, а він завжди у нас буває забитий, і завжди він працює, і м'яза, яка є на стінках кишковика, а вона вже не має енергії. І вона, їй треба хоч раз в тиждень давати що? Відпочити. І коли ми даємо їй відпочити, вона через день, коли ти, о, краще перистальтика теж йде. І тебе, коли оце так проносить, водичку п'єш, і аж тоді ти себе почуваєш. Літати хочеться, як кажуть, цей вислів, знаю, відчувала такі речі. Та. Але що саме цікаве, скільки треба чистити цей кишковик? Бо всі думають, що тиждень, що місяць? За місяць, за два в тебе це не вийде. А що? Дехто за рік не може його почистити. А декому треба, може, й 2 роки. Але в середньому за рік його можна почистити. Рік! Якщо ти сядеш і поставиш ціль, що я хочу стати здоровіший, енергетичніший і прожити 120, як мені заплановано природою, це все в твоїх